Доброго здоров'я, друзі! У цьому відео розповім вам, як захистити дерева від такої страшної хвороби, як моніліоз, моніліальний опік її ще називають, а також плодова гниль, яку ми бачимо влітку, коли є плоди, саме такої, як ви зараз бачите на екрані. Це все одна і та ж сама хвороба, і захищати від неї потрібно дерева вже саме зараз, коли дерево починає квітнути. Я думаю, ви хочете знати, які ж дерева уражуються цією хворобою. Якщо швидко, то усі плодові. Яблуні, груші, сливи, вишні, черешні. Але яблуні і груші – це насіннячкові дерева, а абрикоси, сливи, персики, черешня та вишня – це кісточкові. І ось кісточкові частіше уражуються цією хворобою, а особливо абрикос. Абрикос, він цвіте раніше за всіх. І це зачасту припадає на весняні заморозки або навіть на морози. Наприклад, зараз на вулиці у нас вдень плюс 8, а вночі буде 0. І це і так стресові та несприятливі умови для квітнення абрикоса, а тут ще на наше дерево може напасти моніліоз. Зараз розповім, що це за хвороба і чим вона страшна для абрикоса. Якщо ви вже давно вирощуєте у себе на ділянці плодові дерева, то ви бачили ось таку картину на цих самих плодових деревах. Особливо на абрикосах, коли під час квітнення на одній або на декількох гілок відмирає все листя, воно в'яне, квітки також всі в'януть. І в нас складається таке враження, що це все наробив мороз або заморозок. Саме цю інформацію і розповсюджують ті, хто не знають і не розбираються, в чому саме справа. І звісно, що ніхто з цих людей навіть не здогадується, що справа у грибку, який уразив дерево, а також у тому, що цей самий садівник не доглядав за своїм деревом. Ви ж не будьте такими і захистіть свої дерева. А саме ураження моніліозом відбувається шляхом проникнення грибка роду монілія у тканини рослин. Найчастіше через квітку або влітку через пошкоджені плоди. І цей процес протікає у кілька етапів. Перше інфікування цим грибом проходить саме під час цвітіння і називається моніліальний опік. В цей час спори грибка конідії переносяться вітром, дощем або комахами на квітку. З квітки грибниця проростає у квітконіжку, а потім поширюється у гілку. А коли на дворі у нас прохолодно, ось як час, плюс 8, плюс 10, 12 – це найкращий час для розповсюдження та розмноження і проростання цього грибка. Тому що окрім низької температури, цей грибок дуже любить вологу погоду. А в нас зараз дощі і велика вологість. У результаті цього квітки, листя та молоді пагони раптово буріють і засихають, але не опадають. І, як я і казав, створюють вигляд опалених морозом дерев. Літня форма моніліозу називається плодова гниль і виглядає так, як ви бачите на екрані. І це відбувається у тих садах, де весною не боролися з ранньою стадією моніліозу. Літом же спори, потрапляючи на плоди, і якщо на них є пошкідження шкірки, тріщини від дощів, пошкодження шкідниками, то спори цього грибка дуже швидко проникають у плоди. У результаті чого спочатку з'являється бура пляма, яка швидко розростається, а на поверхні утворюються сірі подушечки. Коли вони вже з'явилися, це вже стадія спороношення. Плоди гниють, опадають або муміфікуються, висихають і залишаються на гілках. І ось якщо восени на ваших деревах залишаються ці плоди, то знайте точно, це ви залишили розсадники грибкового захворювання моніліоз, який наступного року знову-таки буде уражувати ваші дерева, ваші плоди, залишаючи вас без врожаю. Тепер як же боротися з ним? Коли зараз холодно, краще за все спрацює такий препарат, як хорус. Він працює при понижених температурах. Його потрібно розвести за інструкцією і оприскати прямо по квітках всі ваші дерева. Також можна в бакову суміш додати спеціальні засоби для покращення опилення, але ні в якому разі не можна додавати інсектициди, такі як Актара та інші, тому що зараз йде квітнення рослини, літають бджоли, вони запилюють. Ви їх Актарою та іншими засобами всіх знищите, і тоді у вас хоч квітки і залишаться цілими і дерево, але не буде запилення, буде слабкий врожай. А тому, що бджіли, які літали у вас, загинуть, інші дерева, такі як яблуні, груші, які квітнуть пізніше, або ж черешні та сливи, вони ще гірше будуть запилені. Ви нанесете таким чином дуже багато шкоди оточуючому вас середовищу. Не робіть таких помилок. Коли квітнення припадає у теплу погоду, більше плюс 10, плюс 15 градусів, можна використовувати такий препарат, як Сігнум. Але їм потрібно оброблювати 2 рази. Перший раз ми оброблюємо, коли ще тільки 30% квіток розпустилося, а потім через тиждень після першої обробки.
Результати шикарні, дуже гарно він працює. Також є ще такий препарат, як свіч, їм же потрібно оброблювати після цвітіння. Але це все хімія. І якщо ви це не любите, якщо ви вже знаєте, як хімія погано впливає не тільки на спори грибків, а й на наше здоров'я, тому що ці хімічні засоби знищують не тільки погані грибки та бактерії, а ще й хороші. А як ви знаєте, в нашому організмі дуже багато корисних бактерій. Тому я рекомендую використовувати біологічні засоби, а також малошкідливі, не системні, а тільки контактної дії. А для цього потрібно було ще перед початком розпускання бруньок обробити дерева бордоською сумішу. Я це зробив. Це вже вбило всі ті спори грибків, які залишалися на бруньках, а також були на корі дерева. Тепер же під час квітнення біологічних засобів немає, які можна обробити дерева. Але зразу після квітнення, коли вже листочки більше виростуть, можна обробити таким біологічним фунгіцидом, як фітоспорин. Так, він добре бореться зі збудником моніліозу. Але для обробок біологічними засобами потрібно вибирати найкращий час. Тому що біологічні засоби – це також бактерії, які борються зі шкідливими бактеріями та грибками. Вони краще працюють при теплій погоді. І коли вулична температура буде приблизно плюс 18-25 градусів. А при низьких температурах біологічні засоби не працюють. А тому що після квітнення буде ще прохолодно, то краще за все використовувати такий препарат, як Медян Екстра. Його можна використовувати до розпускання бруньки, у стадії, коли з'явилося листя, а також і по самих плодах під час вегетації дерева. І ці останні препарати, про які я вам розповів, бордоська суміш, Медян Екстра та фітоспорин, вони всі є контактними. Куди попаде цей засіб, там він і знищить ці грибки. Вони не впитуються у дерево, як минулі, про які я розповідав, системні препарати. І тому плоди, які ми будемо їсти, вони не нашкодять нашому здоров'ю. Тому що хорус, скор, свіч та інші фунгіциди і інсектициди, вони накопичуються у дереві, а з соком дерева вони потрапляють у всі плоди. І там також накопичуються у невеликій кількості, але з роками це все накопичується в нас, а потім ми тільки починаємо звертатися до лікарів, ендокринологів або інших з скаргами на погане здоров'я. Якщо ви дійсно хочете вирощувати екологічно чисті та нешкідливі фрукти та овочі, підписуйтесь на мій канал. У цьому році я переходжу чисто на органічні засоби та біологічні. Тому я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео. Бувайте!